163 роки з дня народження українського каменяра. Відсвяткували дату і на його батьківщині у Другобичі. Науковці, педагоги та представники влади у Народному домі на нагородження міжнародною премією імені Івана Франка УСІ. Цьогоріч її отримує Марія Грація Бартоліні. З 27 наукових робіт, які подавали на премію у 2019 році, необхідні бали отримала лише її робота «Пізнай самого себе. Неоплатонічні джерела» у творчості Григорія Сковороди. Міжнародна премія імені Івана Франка – це є почесне визнання наукових відкриттів і вагомих здобутків у галузі україністики та соціально-гуманітарних наук. Це премія науковців. Завдання фонду, щоб такими преміями залучити міжнародних науковців, спільноту, більше вивчати Франка. Спадщина Івана Франка не є дослідженою. І тут присутні ті люди, які є фанатами Франка. Отримав відзнаку і керівник Львівського осередку партії «Батьківщина» Михайло Цимбалюк. Політик чимало доклав зусиль, аби після пожежі відому садибу каменяра у Нагуєвичах відновили. Щоб знову пройтися стежками Івана Франка, колоритним парком та покласти квіти біля монумента письменника, Михайло Цимбалюк вже традиційно приїхав до заповідника. Керівництво цього музею, садиби Івана Франка все-таки доглядає. Дуже приємно, що тут має можливість приїжджати молодь, діточки, яким проводять тут реально і навчальний процес, і виховний процес. Зараз політик каже, важливо, аби новий парламент звернув увагу на постать видатного поета та популяризував його твори у цілій країні. А ще, каже, варто встановити монумент каменяру у столиці.